Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Івана, 15 розділ, 6 вірш. Написано: «Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають». Через перебування в Слові Божому та молитві, яка дає радість досконалу, а також через послух, кожен християнин приносить плід. А це любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Порівнюючи себе з лозою, а віруючих з зілками, Ісус сказав: «Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, що пресніше родила». Кожен християнин може принести плід у своєму духовному житті. Його можна побачити в характері, сім'ї та служінні. Цим і прославиться наш Отець Небесний, якщо кожен із нас принесе безліч плодів. І, звісно ж, ми будемо його учнями. Нехай наше життя стане свідченням Його сили і благодаті. І нехай Господь благословить вас на цей день. Амінь.